2 гривні 50 копійок за кілограм картоплі, по 5 за кіло цибулі та моркви, 3 за буряк. 10 гривень за літр молодої квасолі, за в'язку кропу, базиліку та селери, 2 гривні, 3 за листя салату та гривню за петрушку. Ціни на осінні овочі на центральному ринку впали, але покупців все одно не густо. Бабуля була молода 14, 13, 10, а зараз вона 2,52. То чому не впали? Впали ціни, морква так само подешевшала. Все дешеве. Посушлива була дівчатка дуже весна, не сходило погано насіння. Але дякувати Богу, потім пішли дощики, трошки поправили. Ще би зараз дощу треба було, щоб соку набрала, та морква буряк, бо до грудня вона буде суха. Людей у будні небагато, більше у вихідні. Пані Надія на ринку в середньому працює з 8 до 17 години. Продавець зізнається, тернополяни ще не поспішають робити запаси на зиму, бо ще мають власні овочі, які виростили на дачі. Крім того, польові роботи ще не закінчились і картоплю продовжують викопувати. Якщо урожай буде багатим, то ціна знову впаде.